І що хочеться сказати? Добігає завершення наша програма, 2,5 години. І як вже анонсували, сьогодні наші екстравагантні, неординарні та дуже екзотичні гості завітали до нашого ефіру. Так, дійсно, люди, яких ми, по суті, знаємо тільки за пабліками ВКонтакті, в інших, скажімо так, плоскостях інтернету. Люди, які створюють для нас, скажімо так, простір, в якому ми можемо спілкуватися, про них хотілося б дізнатися краще і більш детально. Що ж, віра оригінальна, так як і писана в ВКонтакті, так і презентуємо, і епатажний код разом із нашим музиком. Ну, скажімо так, давайте познайомимося із і наші телеглядачі, я думаю, під дописувачі групи, потім все ж таки це відео ми запостимо в своїй соціальній мережі. Як взагалі в житті вас називають? В принципе, так и называют. Очень часто на меня называют оригинально, иди сюда. На меня кот Пряник. Пряник по старым соображениям в детстве называли так вот остался. Сейчас уже котом, благодаря вот этому всему. Тобто, по сути, з'явилася эпатажный кот завдяки татуюванням? Нет, ну, по большей части я как очень сильно люблю котов, а татуировки это уже как-то больше показывало. А рідні також якось там котом називають, чи все ж таки ви? Ой, божечки, ні. Мене тільки куратор однажды котом назвав, і все. Рідні називають, звісно, виражатися не треба. Тож ми привідкриваємо завісу, епатажного кота звуть Вова. Друзі, запитання до вас таке. Взагалі, скажімо так, паблік, типічний Ніколаїв, я люблю тебе, Ніколаїв, вже змінював так назви, з'явився ще в часи, коли про інтернет багато хто слабувато ще й чув. Скажем так, коли не було так, це все популярно. Скільки років взагалі самому пабліку? Я б так не сказала, він появився в 2011 году, когда уже, в принципі, більшість людей було ВКонтакте. Угу. 30 декабря 2011 года, если быть точным. Тобто вже як виникла ідея створити паблік, в якому буде життя всього міста? Ви знаєте, в кожному місті просто появлялись такі пабліки, там типічне Запорожжя, типічний Київ, угу. І це була просто не нова ідея. Я її з кому не зробила, скажу так. Ну, а взагалі, важкувато було тоді, скажімо так, розвивати цю ідею? І взагалі, що, скажімо так, сколихнуло твій мозок, щоб скомунізити цю ідею? Тому що, ну, знаєш, одна ти тоді це зробила, могли б тоді зробити багато хто це, але чомусь... Чомусь не зробили, тому як-то зробила я, так вийшло. А на самом деле люди самі додавали картинки, обсуждення. Мені було, в принципі, достатньо легко його створити і достатньо легко розкручувати. Скажімо так, з часом, спочатку був типічний Ніколаїв, з часом змінив назву. Що, знову ж таки, послужило причиною? Був небольшой конфлікт зі старою адміністрацією, вони ушли, появилась нова, от, наприклад, Вова. І ми вирішили, да, ми вирішили... поміняти названня. А як сьогодні, наприклад, подивитися на типічний Ніколаїв, ми також хочемо зараз зізнатися і вам, і нашим телеглядачам, що іноді, коли ми робимо прес-огляд новин з інтернету, то часто користуємося саме і вашим пабліком. Тому що саме там, як я вже казала, живе усе місто Миколаїв, видно, що відбувається, і не звичайні новини, які такі з штампом, а новини, якими живуть люди. І приємно те, що дійсно миколаївці, як вже і сказала сама Віра, що активно викладають свої фотографії, там якісь світлини, щось пишуть, діляться, скажімо так, на рівні уже цей паблік, якщо вводити Ніколаїв або Миколаїв в пошуку, вибиває саме вашу групу. Тобто, по суті, це вже ви, скажімо так, створили історію, вже частину історії Миколаєва. Заставляйте нас краснеть. Скромний, до речі, бачите, скромний. Що-що? Яким життям живе паблік зараз? І скільки в нього адміністраторів? Тому що у списку офіційних, скажімо так, представників, там, до речі, 5, здається, так, чоловік представлено. Да. А скільки взагалі адміністраторів, яких не показали? Їх чуть-чуть більше, скажімо так. Не будемо відкривати ці карти. Про паблік все ж таки ще хотілося б дізнатися. Взагалі важкувато вести, чи зараз, коли вже так на автоматі все, люди і самі додають новини, вже простіше стало? Ну да, само собой, сейчас намного проще, потому что люди сами да, добавляют новости. Ну, иногда сложно, вы знаете, больше администрировать, то есть в плане того, что там удалять комментарии, там очень много всего присылают, там спама, реклама и так далее и тому подобное. Вот. А у минулі часи, коли люди не пропонували свої новини, як ви справлялися з тим, що шукали новини Миколаївщини? Де брали по большей части? То есть там, допустим, вот фотография супермаркета сотки, и там все сходки ведут к сотке. И... В общем, подобный юмор, то есть, который будет понятен только исключительно нам, но никому другому, только в основном на это расчет был.
Тобто, по суті, ексклюзивно для миколаївців, скажімо так, ну, на що була розрахована група. А що іще таке запитання? Хотілося більше краще про вас дізнатися, тому що паблік знають усі, і всі, скажу вам так чесно, білою чи якоюсь там, можливо, кольоровою іншою заздрістю до вас, на вас так дивляться, тому що ви, по суті, створюєте те місце і контролюєте його, де усі тусять. Вночі це нічний чат, в день всі заходять, дивляться, пишуть, коментують, лайкають. Як взагалі вам живеться із цим? Чи просто так, це паблік та й паблік? Просто паблік, паблік як паблік, так. Да. На самом деле його создають люди. Ну, люди присилають, ми публікуємо, тобто ми нічого, ми просто робимо свою роботу. Скажімо так, типаж Віра оригінальна, нам знайомий іще завдяки КВН. Да. А чим займається ще Вова, окрім того, що паблік адмініструє? Ну, що велосипед та і домосед по більшій часті. То, что ты скромничаешь, Вова очень много на велосипеде катается. Вова может проехать от Октябрьского до Намыва. Ты сколько, за час ты доезжаешь? Меньше, 40 минут. То есть это такой велосипедист со стажем? Ну, по велосипеду, да. Вот когда в 2013 году, кажется, делали велопокатушки. У нас есть фотоотчет подробный, как, что происходило. Mm-hmm. То есть, ну, я как-то больше стараюсь искать, сделать так, чтобы люди не сидели, не пили, не курили, а как-то себя развивали в любом плане. То есть принимали на тот момент абсолютно любые велосипеды, мы, люди не смеялись, ничего, они наоборот радовали, что с нами едет. Вот. Пусть и не самый там лучший, но едут велосипедисты, это лучше, нежели... Так, дійсно, і взагалі зараз навіть в Миколаєві входить в моду діставати ті свої старі Україну, там, якось їх ремонтувати. Змінився склад адміністраторів, хотіла б дізнатися, як ви прийшли до нового? Все начинается со слова «привет». Я увидел новость, хочу стать администратором. Вот, и Вера сказала, ну давай попробуем. Чтобы был какой-то кастинг, возможно? Ну, как, на адекватность по большей части был кастинг. Не такое, чтобы ребячество какое-то играло, вот, а по большей части на взрослые соображения, на просмотр всего и так далее. Вначале испытательный срок был, я его прошел, я обрадовался этому и... Тобто все абсолютно серйозно, прямо як робота офіційна. Так, головне, щоб ребячества не було просто-напросто. Там, допустим, от я тебе заблокирую за те, що мені просто не подобається, як ти мені відповів. А взагалі, от на сьогоднішній день виникають якісь проблеми з пабліком? Скажімо так, хтось його банить, хтось там пише якісь скарги, чи можливо навіть серед адміністраторів виникає це ребячество? Ну, серед нас, да, ребячества много очень. То есть, в основному ведемо себе як діти. Вера разнообразовує життя своїм юмором. КВН, скажімо, саме головне. Будемо так говорити, душа наша. Душа цієї. Да. Ну, окрім КВН, Віра, ще чим займаєшся взагалі? Що входить до кого твоїх вподобань і хобі? Я вот только закончила університет. Вітаємо тебе, до речі, із цим, тому що бачили світлини у тебе, і з дипломом вже нарешті вручили. Так? Без додатку, я розумію, як і всім миколаївським студентам, які випускники. З додатком вручили. А да, вже є. Да, все далі зразу. Починися. Щаслива власниця додатків до диплому. Іноді в нас без додатку, так? Так, мені додатку чомусь не видали, сказали, буде у вересні. Ну, нічого, бачите. Звісно. Тобто, окрім навчання, де зараз плануєш, наприклад, піти на роботу, можливо, чи... Планирую переїжджати в Київ. Поки що хобі, поиск квартири, поиск роботи, ну, як би, не зовсім хобі, скоріше, потрібно просто... А тоді паблік на кого залишиш, якщо все ж таки будеш проживати в Києві? А це ж не має значення, інтернету в Києві є. Миколаїв душі залишається. Так, душі залишиться Миколаїв все ж таки, так? Ми дякуємо нашим гостям. Так, дякуємо вам, друзі, те, що завітали, тому що ми вас анонсували, а наші телеглядачі чекали, хотіли побачити, хто ж створює цей паблік, тому що дійсно дізнатися хоча б про вас, хоча б ім'я, тому що я, наприклад, коли писав також, то думаю, як би звернутися, епатажний код якось буде писати якось, ну, думаю, на ви просто звернусь, та і все. Тепер привідкрили цю таємницю, дякуємо вам, друзі, за те, що завітали до нас в студію.